Олександр Жук, найкращий вчитель України, увійшов до рейтингу молодих лідерів ТОП-30. Переможець премії Global Teacher Prize Ukraine 2017. Змінює світ, працюючи з учнями з особливими потребами. Олександр не вважає своє вчителювання роботою, адже отримує від нього справжнє задоволення. Василь Шуляр, доктор педагогічних наук, переможець всеукраїнського конкурсу «Досвід освітян. Учитель року 2000». Заслужений вчитель України, автор і співавтор понад 300 публікацій, монографій і посібників. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаємо в нашій вас студії. На черговій студії. Вас, Олександре, вітаємо в нашому місті Миколаєві. Дуже раді знайомству. Хочемо вас привітати, тому що такої змоги у нас ще поки що не було. Так. Ну що, емоції дещо вщухли. Що змінилося після перемоги? Розказуйте. Звичайно, змінилося життя. Ти розумієш, що ти є амбасадором все-таки в нашій державі і що освіта, вона змінюється. І ти повинен надавати ось ті крила нашим педагогам, щоб вони мали можливість, також змінюватися і змінювати нашу освіту. І ви знаєте, кожного дня, ну коли потрапляє така нагода потрапити до свого навчального закладу, до дітей, ось мені цього не вистачає, тому що та практика, ну звичайно, ти ділишся своїми напрацюваннями, але трохи ось не вистачає саме дітей, саме роботи своєї. Це дуже круто. Ви вже понад 10 років вчителюєте, і от це ваше просто покликання, я б сказала, так? І ви його так називаєте. Але спочатку ви мали бути економістом, наскільки нам відомо. Чому саме вчителювання вибрали все ж своєю основною діяльністю? По-перше, це було все-таки вибір економіста, так? До окремого випадку, там, другий-третій курс, вже розумів, що дуже важко, ти не спілкуєшся з людьми, я очікував трохи іншого, я так скажу. І потім починав шукати себе, і вирішив піти на психологію все-таки, і потрапив до цього навчального закладу випадково. І саме подумав, а чому б мені тут не залишитися, тому що цікаво, як діти з особливими освітніми потребами взагалі знайомляться з цим світом, як вони стають у житті. Такі питання, вони поставали взагалі у голові, тому що якось до цього не зіштовхувався з цим у своєму житті так дуже часто. Тому, звичайно, захотілося саме ось піти у цю сферу і ось дізнатися дуже багато чого цікавого для себе. Я все ж таки хочу повернутися до вашої участі у премії. Коли вперше вам спало на думку взяти участь, тому що було 2000 анкет, да, учасників, розкажіть цю історію ще, будь ласка. Я відтягував до останнього, тому що, я подумав про це у травні, всередині квітня відкрилися анкети. І просто в нас були заходи проведені, які наші педагоги, там діти, вони чули про це, тому що про це казали в ЗМІ дуже багато. І саме, знаєте, поштовх цих екологічних організацій, з якими я співпрацюю, які розвиваю проекти, вони мене штовхали, ти будеш заповнювати? Я кажу, ні, я зараз вже травень місяць, я готовий відпочивати, тому що ти розумієш, що вже скоро літо, ти повинен відпочивати, і так воно і трапилось, я поїхав, я відпочив. І тут за 2 дні мені знову нагадують телефонами смс кидають, що ти там заповнив, да? Там, знаєш, закінчується. Я вже сиджу, добре, все це зроблю. Тобто ви та людина, яка на останній момент, так? Я навіть знаю, що ви свою промову, яку вам казали підготувати, тому що, можливо, ви будете переможцем, ви відтягували до останнього моменту, думали, це буду не я, так? Все правильно? Просто не вірилось, що це можна буде так, знаєте, отримати це все, тому що сприймаєш трохи по-іншому телевізор, коли ти там бачиш когось, ці програми, це сприймається по-іншому, ніж ось у реальному житті. Тому, звичайно, коли подавався, я взагалі не думав, що можна так ось дійти до такого фіналу. Але я у задоволенні, у захваті ось за пройдений час, я просто розумію, що на мене саме покладається. Ваші учні були дуже щасливі, так? Я бачила, і зустрічали вас просто вся школа шалено. Раділа. Взагалі неочікувано те, що наші педагоги, вони всі вийшли, вони танцювали. У нас якраз канікули тоді були, і діти, діти зараз, я приходжу до закладу, вони зі мною фотографуються, тому що розуміють, що дуже рідко мене бачать, і потрібно це залишити на пам'ять. Так, подивились фото, згадали свого вчителя. Подивилися фото і...
Ну, ще одне запитання. В березні наступного року ви їдете в Дубай, так? Маєте змогу познайомитися з найкращими вчителями світу. Що це буде за поїздка і чого ви можете там навчитись, чого ви прагнете там навчитись? Ну, саме в Дубаї буде кожна країна, яка взяла все-таки, ну, і демонструє цей конкурс і проводить у своїй державі, то будуть саме, ми беремо участь в тому, що ми будемо презентувати кожну свою державу, і сьогодні будуть оголошені результати, повинні бути, хто потрапив до топ-50 Global Teacher Prize. І саме ось дізнаємося, тому що, я сподіваюся, це буде дуже емоційно і очікувано. 100%. Це дуже круто. Зараз ви їздите містами України і ділитесь своїми знаннями, своїми якимись наробками з іншими вчителями. І от в нашому місті теж була організована така зустріч. Розкажіть, і, можливо, як було організовано. Пане Василю, ви ж безпосередньо брали участь. Не лише завдяки вам і тим, хто вам допомагав, ми зараз маємо змогу поспілкуватися з Олександром. Розкажіть про ваше знайомство і про зустріч, яку ви провели для миколаївських освітян. Так, як це все було? Для нас подія сьогодні, зустріч є знаковою. Я хотів би додати, що в минулому році ми теж намагалися організувати зустріч із першим переможцем, Пауль Пшенічка, Закарпаття. Але Пауль з певних причин не зміг приїхати. Незважаючи на це, в режимі скайп-зв'язку у нас відбулася тривала розмова, спілкування, дискусія. Сьогодні з Сашком ми наживо спілкувалися упродовж декількох днів. І для нас дуже важливо було, як організаторів, допомогти нашим освітянам Миколаївщини зіставити свої погляди із поглядами неформального конкурсу. Тому що в Україні є формальний конкурс «Учитель року», який традиційно відбувається. І ось такого формату. І друге для нас дуже важливо ж побачити, як зруйнувати певні стереотипи. Які стереотипи? Пал Пшенічко мого віку. І, здавалось би, кількістю років можна було б думати, що прориву не відбудеться. Він цей стереотип зруйнував. Цього року Сашко, який увійшов у топ успішних 30 успішних до 30, теж продемонстрував, що і молодь є конкурентоспроможна, досвіду досвідченим. І от поєднання досвіду молодості сьогодні дало можливість енергетично зарядитися, побачити ті інноваційні знахідки, які учнями 21 століття, учнями Z-покоління сприймаються. І для вчителів це є можливість подумати, чи завжди ми маємо можливість побачити учня, чого він хоче і яким він хоче бачити сучасного вчителя. Ми повернемося до теми сучасного вчителя наприкінці нашої розмови. Ви педагог-новатор. В чому ваші новації? Зокрема, того, що ви можете пісні відомого українського співака, назву та Монатіка, на жестовій мові заспівати. Ну, що взагалі, це те, що я просто не навчаю. Я не навчаю закінчувати наш заклад і взагалі школу, а я навчаю просто жити. І саме ось це найголовніше, тому що практичні навички, які отримують діти під час навчання і також поїздок, тому що все-таки ми дуже багато часу проводимо разом у другій половині дня, і це я вважаю ось найголовнішим. Ось саме там ми можемо сформувати свою команду, ми можемо об'єднатися, і потім вже, звичайно, на уроках воно стає легше, тому що вони тобі довіряють, ми є відкритими, і якби тут же стає відкритість. І ти розумієш, що ну, по-справжньому ти просто вчиш дітей жити. Це найголовніше. Так, коротка інформація, ви кажете, другу половину дня, ви до 11, до 23 години вечора, якщо я не помиляюсь, проводите з дітьми. Як ви мотивуєтесь, надихаєтесь з дітьми, а все ж таки чим ще? Та втома, як з нею впоратися, сучасному вчителю? Адже вона є, що приховувати? Ви знаєте, ну якби я завжди розумію в серпні місяці, що починається знову рік.
І в мене є розуміння тайм-менеджменту, я розумію свій час, я розраховую на нього. Я знаю, що в мене є тренування, і я їх не можу відкладати. Я займаюся йогою, займаюся танцями, в мене вивчення англійської мови. І якби це все повинно бути поєднано, звичайно, зі своєю роботою. І в мене є 17.00, я повинен дійти ось саме туди. І немає значення, звичайно, робота є роботою, але повинно розуміти, що ми повинні ще надихатися в нашому житті від наших хобі і ось спілкуватися вже з іншими людьми, з однодумцями в різних взагалі сферах життя. Можлива модель позбутися психологічного вигорання. От Сашко і працює над цим. Так. Вигорання педагогічного, психологічного. То, ну, дійсно, ви знаєте, ви приклад, мені здається, для всієї країни, як можна все встигати, бо часто всі кажуть, що ну, однією справою можна максимум займатися, а на інші просто не розголоджуватись. От ви, дійсно, приклад, що це все можна встигати і дійсно і бути класним вчителем, якого люблять діти, бо ну, часто ми знаємо, що діти недолюблюють вчителів. От вас, я думаю, дійсно люблять і може вже навіть вся Україна. У мене от до вас пункт запитання, хто він сучасний вчитель? Тому що змінюються, правильно, тренди, я, якщо можу так скажу, на вчителів, на учнів. Не щороку, там десь 3-5 років, все ж таки, який він на сьогоднішній день сучасний вчитель? Хотілося б вашу думку почути і вашу, пане Василю. Для нас дуже важливо сьогодні моделював Сашко з нашими освітянами візуально портрет сучасного учителя. Сучасний учитель – жінка, сучасний учитель – чоловік і сучасний учень. І якщо так узагальнено ті портрети, які звізуалізовані були, то для нас дуже важливо, щоб сучасний учитель був учитель, який розуміє дитину і сприймає її такою, якою вона є. Дитина по-своєму мудра, можливо, в деяких питаннях розумніша за вчителя. От оці партнерські стосунки – бути на рівні разом з учнем, розуміючи, що він по-своєму мудрий, цікавий, а я прийшов його не навчити, а я прийшов з ним разом учитися. Ну і хочу додати, ви знаєте, що, напевно, педагог повинен бути креативним. Це, ну ось, бо без креативу ти не зможеш розвивати в дітей це. Ну, а дітям це необхідно, тому що без цього ніяк подальшому. І бути на рівні дітьми, тому що вони теж сучасні діти дуже креативні, так? І ще одне запитання, тут дуже швидко плине час. Дуже часто молоді вчителі приходять, перший урок не вдався, от не сприйняли його. Другий, третій, хочеться полишити цю професію, думки, що воно не моє. От піду я там в іншу справу, дайте поради, надихніть. Чи варто одразу так відмовлятися, чи ні? Чи треба пробувати, як навчатися, як підіймати це? Я ось, ви знаєте, відвідую, наприклад, і студентів. У вас таке? В мене було те, що, звичайно, ну, якби зіштовхувався з такими проблемами з педагогами, які мене не сприймають, тому що ну, мою ідеологію це ну, вона є специфічною, але при новій українській школі вона стала якби нормально сприйматися. А ось молодим я завжди кажу, ви знаєте, ви одразу через 2 тижні, через 2 місяці після того, як ви прийдете до школи, ви захочете з нею піти. Але ви повинні подумати про це, тому що я для початку думав, що я піду зі школи, ну, я думав, через півроку. Ну, я одразу собі поставив ціль, що я туди просто пішов попробував спробувати і потім піду звідти. Але я все-таки залишився, тому що після тижня перебування в школі я сказав, що я там залишаюся на все життя і пов'язую своє життя зі школою. І ось їм, якщо ти розумієш, що тебе діти сприймають, слухають, і вони до тебе підходять. Звичайно, дуже важко на початковому етапі ось знайти ось той зв'язок. Але ти повинен налаштовуватися і налаштовуватися, сідати біля дітей, сідати з ними за одну парту, поспілкуватися. І поспілкуватися бажано не під час уроку, або щоб дізнатися взагалі, що їм цікаво та що їм подобається. Це круто. Василю, а ви як педагог, доктор педагогічних наук, найкраще вчитель, чи давали сьогодні якісь поради Олександру, такі від себе? Там, може, не якісь навчальні правила, а от такі, може, якісь, які знаєте ви, секретики гарного вчителя? Якщо ні, ви можете поділитися таким секретом, у нас зараз в ранковому ефірі, в прямому. Ні, у нас були розмови, були натяки.
Сашко сприймав дуже спокійно. Мені здалося, що він відчував мене, я відчував його, чого хочемо ми обопільно від сьогоднішньої зустрічі. Ну і на ваше питання, для тих, кому не вдається, особливо молоді фахівці, які приходять у школу, я часто кажу, не бійтеся визнавати своїх помилок. Зізнайтеся це вперше самі собі, порадьтеся з учнями, переговоріть з ними, чого б вони хотіли, попросіть у них допомоги, і вони відгукнуться, якщо це ви зробите щиро, від душі і правдиво. Дякуємо вам. Щиро раді знайомству, раді ще одній зустрічі з вами. Ми завжди готові спілкуватися з такими людьми, як ви. Нагадаю. Мені здається, так, що сьогодні навіть поради отримали не тільки майбутні вчителі чи діючі вчителі, а й взагалі всі люди, які займаються своєю справою, можливо, колись опускають руки. Вони тепер мають приклади для наслідування. Я нагадую, Олександр Жук, найкращий вчитель України, та Василь Шуляр, доктор педагогічних наук, були сьогодні у нас в гостях. Ось така приємна бесіда була сьогодні у нас зранку.